Для тіні супорти оці, це їжа просто. Ну от. Блінк, то з гречка ти помер. Ні? Ну, не знаю, мені прикольний лист пік тіні. Можливо, Хоскар був би таким більш, як сказати, не знаю, знаєш, напряжним фактором, бо ти завжди бачиш 24-го Хоскара, і ти такий, блін, закочуєш очі і думаєш, що зараз робити. Хоча Малрін показував, да? Він стояв ким там праймалом Вайпера, він взяв тапок, пішов пулити пачки з міда і виграв собі цим, ну, багато часу за сноуболом мапу, було прикольно. Коли ти стоїш в розмін, то це не обов'язково зовсім, статів вистачає, ти просто граєш. Атака, до речі, на Тянміна, і тут... Сам себе атакував Шардан. Арчик. Динай? Не хоче Динай? Саву п'є? Окей, ну добре. Здається, можна було міг, Динай? Да, міг. Там прям ізі було. Хоча б спробувати. А так ще й витратив фласку, помер, ФБ віддав. Скільки руна триває? Вже півроку десь? О, вкрав Малрін! Вкрав цю руну, XM стан навіть не врятував, щоб руну забрати. Є гранатка, XM страждає, XM дуже боляче. PWW намагається рятувати, приходить кріт, а отут же від крита рятує сам Тянмін. Він ховає в сноубол і тим самим ухиляється від прив'язки. Малрін підбиває PYW, все-таки як би там не намагалися, але Dark Willow не врятували, нас доганяють тепер вже... Зараз буде магнетай, зараз буде руна хасти, і тут всі можуть полягти. Ну так, XM вже має помирати, сноубол, тільки зараз він ховає свого тіммейта. Ну і тут дійсно одразу по появі залітає камінчик по голові, Малрін робить даблкіл, ну сипляться екстріми, битися вони не можуть. Шоста і дев'ята, відповідно, 4000 переваги, та поповнив повністю ресурси свої. XM приходить, намагається захищатися, його просто підв'язують і вежу навіть здинаєти не спромоглися. Атака на Ами, а він якраз без мани, бо ATF вже тисне постійно. Свишбакли є ультимативного Амара, рятує шардами свого тіммейта, поки що Тянмін, але все одно об'їжджає шарди Амар і добивають Ами, Малрін ще один фраг здобуває. Тянмін тікає звідси, він зробив все, що міг. Як завжди, прекрасна перетяжка від Скітера. Як завжди, він вчасно приходить в цей твінгейт в той момент, коли саме його не вистачає. Просто... Ну, просто черепашка така бігає з пальмою. Черепашка. Ой, поїхали. ДТП. Ну, тут тисяча дублінкаємо, 1100 навіть. Чіпайте черепашку, та що ж ви так? Його ще й вбили. Тепер вже не 1100, тепер вже буде 900 десь. Прошу, ти ось зараз сказав про тіні, і я тільки... Зараз і згадав, що він є в грі. Тіні присутній. Він дійсно присутній поки що просто. Так, атака на XM може бути. Та знову черепах. Скітера, не бити черепаху. Ще двох зв'язав. Ні. Будь ласка. Вони ж ще діти. Ні, вони не діти. Ой, Богдан сказав, що це найвіковіша команда. Добре. 27 років. Але ж в середньому. Ми всі ще... Там вже досвідчені мужики. PYW теж помирає. Ех. Цікавої гри, друзі, як нам віщував Богдан, якось не буде, здається. Все, це воно, це камбек. Це перший фраг, Петро, це перший фраг! На Снейкінгу! А от ще треба... На Снейкінгу, постаратись, щоб бити Снейкінга. Та вб'ють же ж! Давай! Є перемога! Гол! Гол! Снейкінг помирає. Добре, розмочили рахунок. А дорога довжиною в тисячі кілометрів починається з одного кроку. XXS. О, ну, все задоджив. Все задоджив. Нічого не робив, все задоджив. І тут ще і сейв. Ай, ні, перекоти поле якесь від Малріна. Покотили ще на пища. Ой, пища теж б'ють. А він сховався, а він молодець. Ай, Амар ще й не влучив. Черепашка якась загубилась поруч. Черепашка Фотка йде. Іде черепашка. Пиво живе. Нефільтроване. Ай, Амар, XM. Його теж б'ють зараз. Ні. Та що ж таке, тільки фраг зробили, тільки камбек почався. Це просто таймінги погані. Так би точно камбекнули. Да, трошки не вистачило. Ну, Ами качається. Вся надія на нього. Він каже, я керрі, я затащу, хлопці. Старайтеся якось не сильно фідити. Кажуть, що ключ перемоги фальконів – це гра сапортів зазвичай. І
Сьогодні на першій мапі ці хлопці цілком переграли своїх опонентів без варіантів. Атака була на крита, демеджу бракувало, врив у відповідь, мають забирати Тіника. Чи готовий далі стрибати після закінчення фіру Air Spirit, ми побачимо. Амар вже покотився, хоче вбивати XXS, і PYW теж під контролем, ще раз його приголомшує. XXS хоче відбуватися, непогано демедж по Пангу, Пангу помирає, забирає цей фраг Ами, що теж дуже і дуже добре, Лама підв'язали, Ами може померти, Ами перекачується, все нормально, Скітер на нього перетворився з дині, на Малріна перетворився Ами, на Ерспіріта, котиться вперед, БКБ від Скітера, він закритий, і можна вбивати його теж, це вже мінус два, котиться вперед, нахід Ами! Ух, як близько було, щоб Малріна тут зловити. Є Сайленс, треба ще допомога трошечки, можна буде вбивати ще одного кора. Малрін викочується, за ним катиться ще Тянмін. І далі Ами стрибає, і ще трошечки демеджу Малрін. Всіх дамажить відповідь, але має помирати. Це вже мінус 3, і може бути мінус 4. Снейкінга підв'язав непогано кріт, стріляє. Снейкінга все одно втрачають, але й Тянмін має помирати. Якщо Пангу, звичайно, дістане до нього. Прилетів. Кущик прилетів і не дістає Амар. Це жах якийсь. Мінус 4 у виконанні Extreme Gaming, а от інтрига. Алло, камбечно. І коли суперник там отримував перевагу, йшов на хайграунд, просто скидались по спилу і герої помирали. І це було доволі прикольно, і от цілком можу уявити, як це спрацює і тут. Атака пішла на XXS, у нього вже нічого не спрацює. Ну, от бачиш, попри те, що і виграли епізод, і все зробили, а в трикутнику самий стандартний варт, він стоїть. Причому два найстандартніших, жодного не зняли, дійсно, це велика помилка. Треба розбивати. Причому Сентрі стоїть навіть біля одного варту. Що, ти кажеш, він дістає, та? Тому що там і кур'єр ніби літав. Мені здається, вони просто не перевіряють там хайграунд. Просто кур'єр ніби літав там по мінімапі, не знаю. Ну, дуже дивно, що вони роблять? Стоять на вартах. Ну, просто, от, як, ну, якщо що, ці варти вже стоять протягом 4 хвилин. Алло, Тянмін? Чи хтось, чи PYW? Так хтось, ну, повинен сказати, здається, що вони самі в шоці, якщо чесно. Ну, 100% дістає, там Сентрі дістає. Дістає, дістає. Хтось повинен з п'яти людей сказати, що ми можемо бути на вартах. Так, якась маячня відбувається, ще гарний врив такий від Малріна, і Скітер туди конкокцію свою викидає. Намагається ще XM зачепити Малрін, вчасно натискає блін, Тіник і рятується. А ще й Тянмін поїхав на хайграунд завдяки Малріну, але, звичайно, цього недостатньо, Тянмін все одно помирає. Мінус 2 в виконанні фальконів, вони йдуть далі, будуть забирати зараз тир 2 і цілком імовірно підуть на хайграунд, бо знаючи, у суперника гліф відсутній. Все було дійсно дуже і дуже швидко. Але чи зараз не напоряться на контратаку, тому що вже стоять фалькони і готові нападати. Є демедж по Ами, той відстрибує. Втрачають PYW, XXS під БКБ намагається битися. Ами почепили, Ами помирає без шансів для нього. Тянмін теж до таверни, XXS під БКБ, зараз воно закінчиться. Його чіпляють на Атос і теж добувають мінус 4. Тіник приходить, але це тільки іще одна смерть для Extreme Gaming. І насправді, після такого вже можна і GG написати. Жахлива бійка, жахлива ідея. Випили Алхіміка, просто відійдіть. Чи потрібна була ця бійка? Вони вже втратили вежу, Алхімік за Егісом. 5 героїв тут стоять. Літапу, хоча шанси ще є. Тут є за що боротися. Ну, 3 матчі ти програв, так виграй 4. Хе, в чому проблема? О, це ж так просто. Ну. Аме, його почепили, в нього немає БКБ, тому вижити буде непросто. Його підв'язали, Манда тут не допоможе, є приголомшення, ще й баш прокає у Скітера. І помирає Аме, плюс дуже багато золота, до речі, він приносить. Криту там... Аме вже змирився, він навіть перекачку не натис. В цьому моменті вифармлюють так, щоб можна було просто редклік натиснути на ворога і всі помруть. Так, але Амар, у Амара свої плани. Ну, Амар полюбляє отаке, команди немає, піду поб'юся. Це подарунок має бути. Так, Амар може і вб'є, але треба обов'язково вбивати тепер його, ні? Щось якось взагалі не готові, не в позиції. Як до себе додому заїхав. Та, в 5 героїв вбив одного і пішов. Найсильніше буде Дезоль плюс Кіраса. Я майже переконаний. Я не тестував, скажу чесно, але я в цьому на 90% переконаний. Лакішот чи Лусармор дає? Так, так, так. Якщо в тебе талант, якщо в тебе все, то ти точно маєш бути більше демеджу. Це логічно, бо йому переробили всі здібності. Все фізу тепер завдає, і чим більше мінус броні буде, тим, власне, і ампліфай цієї шкоди буде більше. А це вони робили плей, коли ми з тобою про шторма, де шторму дали? Да-да-да, це вони. Це вони, там, з Алхіміком. Коротше, Малерін купив собі Аганім, потім йому повернув. Ні, не купив, там не так було. Там випав Аганім з Рошана. Ага.
І алхімік повернув скільки? 6200, так? 6200. 6200 повернув. У нього в одному моменті стало плюс 12 тисяч нетворс. Так, 12 тисяч нетворс, тому що Ганім з Рошана залишився, а цей на халяву гроші повернулися. Прикольно. Атака на Морфа. Щось... А мене сильно хвилюється з цього приводу. Ні. Хіба? Коротше, питання до студії аналітики, хай розбираються. Ми коментаторами не знаємо нічого. Ні, просто я не... Я... Ні, тут інше питання, дивись. Не те, що воно повертає. Якщо ти не купив аганім, тобі нічого не повертає. Ти просто отримуєш аганім, правильно? А, питання, ну, нафіга купувати свій аганім, щоб повернути гроші за цей аганім. Оце гарно. От я ж теж не розумію, в чому логіка. Але якась вона є, не просто так вони роблять. Ну от саме так, що в такому порядку, що не буде. Тобто в будь-якому разі, якщо тобі алхімік дає аганім, то краще купити собі завжди. Та я не впевнений, чувак, насправді, тому що в нього 4К було на руках, коли його показали. Атака пішла, тому це навряд чи скітер. Б'ють Іксема, має помирати, покотився Амара. Ми тут намагаються відбиватися, але демож занадто багато по ньому теж проходить, треба відступати. Катають Дарквілу. Дарквілу має померти. Там теж без варіантів, Амара її докрутив. Ну, небоєздатні, екстрім, просто небоєздатні. А, Малерін почав збирати, а той каже, я тобі куплю все простіше. Ну, може, до речі, і таке бути. Просто вони не це... домовились? Так, да, просто вони це не вперше роблять, розумієте? Якби це трошки викликає деякі питання. Ми просто з Петром... Ну, там добре, та ситуація інша була, насправді. Ми шукали пояснення там, де його нема, мабуть. Так. Логічно. Так, це правда. Це напевно, так є. Просто я не можу навіть вираховувати, навіщо це потрібно. Тому що дійсно у нього його показали, було 4К. Тобто було б, звичайно, дивно, якби там йому зараховували бабки за цей, який він не купував. Що дивись, скоріш за все, Бобізян буде з цим? Ні. А, ти про цей? Ну, я думав, типу, про початкову, про ранішу стадію. Що з цим буде? Бобізян купить дифуз, кладе аренку. Там лишається ББН, і вони намагаються якось омотузити. Ну, рано чи пізно хтось купить сільвер, якщо гра дійде. Коротше, ну, в леті то все одно, що ти хочеш сказати, що, типу, МК і Морф не переб'ють Брістла. І Алхіміка? То ні, нормально. Я думаю, спокійно переб'ють. У тебе керрі Морф і МК. Навіщо взагалі тут тобі бути керрі? Ну, тобто, вони ж всіх повбивають. Не довіряє тімейтам. Не довіряє. Ну, це температура ще, можливо, казав там Богдан, що у XXS. Підвищена. PYW помирає, це фобетлесний Кінга, і він не проти далі битися, здається. Але мани небагато, може гранатку хіба яку дасть, але ні, не вбивають вони TXXS, тому і не намагаються. Нетворсом у скітера має бути все одно перевага, бо він алхімік. Як не крути, PYW бігає, ще й крипів тут краде. Ну, такий цей мікс. Тянмін страждає, до речі, може бути фраг для Амара. Класно він, до речі, повернувся спинкою і отримав адаптів, повернувши демедж голочками по лічу. PYW. Його можуть вбити за похід у ворожий ліс, та PYW помирає. Це фраг для Малріна, що дуже допомагає йому в плані нетворсу. Угу. Ні, так подивись, він реально армлет купує, та він не тут. Амар? А дідутовець? Ну, можливо, навіть він. У-у-у. Снейкінг, на нього атака, є приголомшення, є ще одне, і Снейкінг помиратиме. Скітер видає стан, теж Малерін підходить. Кріт теж тут підв'язує МК, намагається хоча б Ексема вбити, не дають йому ультимейт розкастувати, забирають Тосом. Фейзи приїхали XXS, можливо, до речі, це його зараз врятує. Стіки, стрибок, конкокція долітає, але він буде жити. Та, на часі, дуже тут... Впевнено, завдяки фейзам відійшов він. Снейкінга також відпустять. Добре. Все мені здається набагато краще. Ой, не влучив у жваку, мамі. Але... там так відскочило гарно. Відскочило гарно і демеджа дуже багато, тому що... Це кокосики, що ти хочеш. Кокосики не відпускають. Там стаки вже фармляться Амаром. Чому кажу, що у Falcon все добре? Тому що тіні більше має, ніж МК. Це от те, що... Точно не повинно було статися, зато скітера можуть вбити тут, скітера вб'ють. Тут гарний варт, бо він пішов якраз таки цей варт розбивати, і його зловили на цьому. Ну добре, гарні дії отут агресивні від Extreme, в тому плані, що вони не дають просто так профармлювати оці стаки в лісі для алхіміка, і зупинили оцей сноубол.
І Морфа ніхто не чіпає. Ну, взагалі, зараз по алхіміку вже ті стаки, які Снейкінг поробив забрати в основному лісі, тому що це якось не дуже виглядає. Амара атакували, і він помирає. Після того, як стаки забрав, знизу не встояв. Атака тепер вже на Морфа, контрвипад від фальконів. Є стіки. Аме буде зараз у нього стрибочок на вейформі. Кріт має підв'язати кріт. Ай, гранатка не влучає. Приголомшення скітера полетіло. Взагалі зараз буде прив'язка кріта. Яме ні, не буде відпускаються. 80 хп там не вбити. Та там ще фрошилд одразу відлічає. І дійсно вирішили, що воно того не варте. Ну і знову невдалий вихід від Falcons. Не вдається вбити даунбрейкер тут. А PW вже шостий. Він бачить кріта, можна соло його бити. Оп-оп, бам-бам. Пів-пів, пиш-пиш. Ізі. Чому дивись, у нього не мейн флеєр сам акшену. У нього стан. Ну, бачив я і такий варіант, звичайно, але... Я щось не бачив, щоб максили спочатку мейн флеєр. А я бачив, там кулдаун вирізається, вони швидше фармлять. Ну, Зінкю, наприклад. Це так. Зінкю, наприклад, він жадібний. Але щоб на шостому когось бивати, тут потрібно стан максити. От він цим ось користався. Не дають стаки зафармити, але Амара відходить вчасно. Ой, ультбрейкер! Амара має теж збирати. Дуже гарно. Ну, це екстрім другої мапи. Ну, класика. Це ж треба обов'язково програти перше, щоб на другій грати отак. А на третій будемо знову програвати. Демедж наносять. Всі скелять. Ксеса знаходять. Є приголомшення. Буде ще досик. Буде і, напевно, ласо. А тут же ласо і не потрібно. Кріт прилітає. Без ласо забирає. Кріт отримує гроші за вбивство. 332 голди. Тим часом в центрі XM починає вежу працювати, але ще дуже багато хітпоінтів, можна її за бажання захистити. Якось не квапляться сюди фалькони, ну оцей ганг в топі, він показує, що не дуже просто зараз там захищатися. Просканували, 14-та хвилина, чи встигне Ами вкрасти руну, є стан, є... Немає тосу поки. Малорін чекає, у Малоріна мани немає, от чому немає тосу. Прилітає сюди Снейкінг. Під вежу, під тір 2. Будуть захищати свого Аме, ультимативно від Ексема. Відганяють, чи має помирати Снейкінг. Підходить кріт, хоче зв'язати, але Аме відступає. Окей, Аме захистили. Фір, гарний, притягнув Тянмін Малоріна. І ще й далі стрибає Аме, і Малорін має помирати. Ну, вибачте, але тут вже володіють грою Extreme Gaming. В центрі. Тінека був напад, XXS не зупиняється, витратив свої скіли Малрін, стрибає XM, є Sinister Gaze, і Малрін помиратиме прямо зараз. Приголомшення видав, здається, не туди, все-таки скітер, але і його заберуть. Та, ну... От не щастить мені, Петро, тому що я постійно, це от, ну дайте мені гру подивитися. Грається до своїх шмоток, треба якось до них дібрати. Давай дивитися, чи засолить Амар, поки що його чіпляє PYW. Малорін допомагає одразу, підкидає ще разочок, демеджу багатько, але сам Малорін помирає в процесі. Можна знову, будь ласка, то відео, яке ви тільки що показували. Амар намагається вижити, XM-а потягнули, але недалеко. Амар. Помирає він теж. Не дають йому добиратись до айтемів. Так, а тут стан накручує скітер, спробує, можливо, Ами вбити. Ні, хоче півайдаблі. Та, натискає карапас, XXS дає приголомшення, дає демедж, скітер теж помирає. Та ні, Петро, ну тут я не знаю, що мають зробити екстріми. Мають головою клавіатуру вбитися просто, щоб щось тут закинути. О, Крітело. І півайдаблі вже з догончиком. Цікаво, йому демедж вистачить в соло? Та вистачить. Далі має вистачати. А, там наступив на сендрі ліворуч. Ага. Але все одно забрали. XXS підтягнувся, допоміг своєму тіммейту. І от він тіні. Полює. Але ж він на деякому варді знаходиться. Такий він. Мисливець. Не дуже досвідчений. Жертва встановила фотофіксацію. Це завжди гарна ознака, що все погано у якоїсь команди, коли ворожий керрі має більше грошей, ніж алхімік. Якщо це якийсь лейт-кор, який переганяє алхіміка, справи дуже погані.
Черепашку вбивають знову. А за що? А там дизоль вже. Ми просто дві гри поспіль дивимося, як знущається над черепашками. Ти бачив демедж? Це от дизольчик з'явився. Це дизоль. І Orb of Corrosion, до речі. І корозія, ну, так. Так що там мінус армора багацько. А якщо знайти ще... Кого? Ти завис? Я згадую. Ну, нейтралка така червона, як вона. Orb of... А, це, так це ж я про неї кажу, це не Corrosion. А, ти не казав. Orb of Destruction. Destruction, так. Ти мене збив. Я ж кажу. А Corrosion у цього, у МК. Corrosion у МК. О, да. Все, розібралися. Фалькони спробують на варді побитися. Поставили віжн. Бити саппортів було б непоганою ідеєю. Але XM нападає першим. Його почепили. Повезли трошки далі. Але подивись, як розвалюється Амар! Ой-ой-ой, щось він взагалі не живий. Сапі вбили, але що далі робити? Скорами. Ну, черепашку задушили. Поки що не... Стрибає вперед, скітер намагається. А буде демедж? Є демедж. Окей, ще підв'язали морфату і манту натискає. Там, правда, Снейкінга втрачають. Все одно, здається, що Амиду розвалює всіх, ні? Скітер. Так, видав. Буде блінк, одна секунда. Найс! Ще мансити XM за крітом там поки бігає. Кріт. Віт виграв час, але Ами все одно добуває скітера, занадто багато демонів, що XM крита не здогнав. От я думав, як добре, що XM не звертає уваги на алхіміка, це дає шанс вижити, але Ами впорався і сам. Ами за Ейгісом просто заходить, вбити, збили лінку, потащили вперед, але 20 секунд ще Ейгіс. Ами відстрибує. Намагається XXS тут вбити Тіника після баю. Це надто швидко помирає Тіні. XM ультимейт розкладає стан по двом, ну. Марін уже не хоче знаходитися в цій лінії. DYW може померти. Хей, треба якось покайтити. Стрибок від XXS, треба по ньому розвертатися, але в нього БКБ працює. Армлет є, тому тут важко буде добити героя. Байбек від Снейкінга. Егіда закінчилась, а ми... Що, буде добивати все ж таки барак, заходити. Не хвилюю його, що Егіда немає. Класна анімація, до речі. Нормально. Настільки швидко б'є, що аж не видно. Це водичка. Ой, це Снейкінг після бебеку був. Не хочуть здаватися. І Тінок в таверні за цим обличчям сидить. Руки поклав на підборіддя. Ультимативно від XXS, от така от. Повернувся він до команди, до Ами одразу. Тут як тут. Амар стоїть, спостерігає, фотографує. Доповідає ситуацію. Скітер накручує, буде атака. На кого нападаємо? Нападаємо на Dawnbreaker. До речі, це ж... Це був ще один тип. До речі, ще ж... Це ж алхімік з Радіансом проти Нікса. З макшеним Карапасом. Mm-hmm. Тут взагалі користь від цього Нікса, вона величезна. Після цього моменту з алхіміком здавалося, що вже напишуть, але ні. Все ще пливе мономорфі. Дивись, Butterfly ефект. Пішла атака на Морфа, намагається вбити його, він без Егіди. Демеджу бракувало, і це алхімік після байбеку. Подивіться на його кітпоінти. Він намагається вижити. Він, до речі, виживає, та хіба це життя? Малерін помирає в цей момент, даблкіл вже для Ами. Може якусь рампажечку зробить Ами? Перед закінченням цієї гри подивіться на Амара, на його ХП. Ай, Амар. Ну непогано пшикає Амар, але... Допомоги не вистачає. Є байбек, він повертається. PYW чіпляє на Карапази під цим Радіансом, типу правий. Це жахливо, це неможливо. Кріт теж помирає. Аме, це... А що, у нього стейк збився чи що? Де мій тріплкіл? Тріплкіл поки що для Амара. Це може бути ультракіл для Амара. Вони відбуваються, ультракіл. І на ремпейдж проти Аме побігли. А він хоче. Іде! Давай! Тисни! Ну, хочеться ремпейдж. Мені здається, чи камеру наблизили, приблизили? Так. Максимально. Треба, знаєш, як робити завжди? Виходити, а потім назад заходити завжди. Назад заходити, от через... Так, так от спокійно буде на душі. Так. Знайшли Амара. Амар! Ти ж єдина надія цієї команди на цій мапі. Ну, розвалюється він, так, знаєш. 100 секунд його нема. Швидень. Та ні, без Брістлбека, мені здається, шансів далі. Та просто в трон треба йти. Просто в трон треба йти. Можна натиснути рейт-клік на трон і піти вже каву пити. Так. У них там кола за спинами стоїть. В ящиках. Я звернув увагу. До цього були Прінглс, тепер кола. Чіпляють. Ой!
тільки перспективна дієта, да? Так, так. Коли так. І чіпси. Та-та-та-та. Там, якщо подивитися. А, і вінішка там стоїть, що в них. Ще і вінішка. Та, там вино, так от там, як типу. Я не знаю, як і міні-бар, чи це не бар. Ну просто в стіну вмонтовано і там вино лежить. Так, пішла атака від Ексема. Бум, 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 бум. Всі розвалюються, скітер. Вбиває ліча. От ми і путали з тобою. Не дає перефармити. Ой, зараз натисну. Джі, друзі, ну все, знаєте, не кажіть, що ми вам не казали. Тобто ми вас попереджали, що саме такі сценарії буде, нічого нового. От, подивись, подивись, подивись. Куди дивитись? Та он, там ще повсюди. Нічого собі. Може це якісь колекційні, там, 1921 року? Так, 100%. О, дивися, от складається враження, що якщо Весефа, якщо Весефа забігають, ну йому гайки, його ніхто не сейвить. Ну, ні, от Брістлбек біжить вперед, ну ні Цемка, ні Муерта його особливо не зупиняють. Окей, там є ЄС з ДБшкою. Лінія прикольна. Дуже схожа з Муертою. Цемка СФ, да? Ти можеш взяти на Цемці на другому перший-другий. І це прям дуже багато демеджу, і під ЗХЦ можна пробувати вбити. Ну, СФ такий герой. Якщо в нього лінія прям йде, вони можуть його розігнати, але його легко вбивати тут. Дуже просто можу сказати. Якщо Амар зможе нормально поставити лінію з критом, свою, вони її не програють. Falcons виграли. Якщо не вдасться цього зробити, і Амі буде себе комфортно почувати в цій грі, я не бачу, як Falcons виграють. Тому що SF на шмотках, він і Хускара вбиває за три удари, і насправді в лейті, я думаю, він все одно може перебити ДК, і все буде окей з цим. Хускар при цьому особливо нічого зробити не може. Тут би другий рівень, вони блуснули просто. Але це тільки перший XM, добуває. Ну, він не намагається зробити те, що ти кажеш. Він якось більше фокусується на тому, скільки кріпів він на початку доб'є, і за це лейт не помирає. Насправді він помирає, якщо фейрі натисне. Він не хоче фейрі. Здається, він все одно помирав навіть він, з фейрі. Він порахував, що він навіть з фейрі помирає, так? Мабуть, так. Хоча я не знаю, там реген від Тавера, там вже пару було, списів та. Би закінчилось, може і вижив би. Здається, дуже близько було. Така ситуація гранична, коротше. Оті, от там трошки не вистачає на ДК вбити. Та, таке враження, що XM просто не цей, не, ну подивись. Ну, і він же ж погано навіть натискає ці болдери, він щоб всі динаї віддає, всі динаї віддає. Ну та, зараз би вже кріт помирав би точно, він так помирає. Так би ще Ямар помирав би, якби пішов на топ одразу. Нерв спіріт, але сталося не так, як гадалося. Амар ледь живий. Амара і так майже забрали. Ну от уяви тепер просто тут Ерспіріт. Щоб він вкотився, да, просто добив. Ну це ж якась користь уже. Ну він пішов в ліс стакати. Стакнув, відійшов. Ну так, щось поки XM не зовсім розуміє, що йому робити. Так, відставляється Ліон, хоча він розуміє, що робить, бо в нього є підтримка. Стрибок на Тянміна, він має догоріти. Іде телепорт сюди ще від Донбрейкер, хочуть Малоріна спробувати вбити дуже тривалий телепорт від XXS. Якби не Т1, здається, летів було б швидше. Може, мені тільки здається. Це жах. Аме. Ні. Ні. Може, він встигне ультанути? Ультанути. Сайленс. Ти ж придумали те перше Хускар Сайленс, здається. Це просто жах. Придумщики. Ось він фраг! Ми вже це бачили з тобою, Петро, знову інча, знову ключовий фраг гри зробили. Опа, плюс так для Амі. Таке ж було вже. З цього починається камбек. Так, головне грати в доту, а не здаватися. Треба його вбити якось цього Малоріна! Грав арбалетом! На цьому намагалися його підловити, але поки не виходить, і Малрін виживає. Це не кінець, Донбрейкер ультує, і треба добивати. Найс. А оце вже цікаво. Покотився XM, у нього Ампліфай! У нього Ампліфай, Ламар! Занадто багато демеджу заганімо! Снейкінг. Його підбиває Ами. Ами долучається до файту також. Снейкінга треба добивати. Снейкінг лікується. Як довго живе Інча, на себе забирає стільки демеджу. Інчантрес досі жива і досі не помирає Снейкінг! І не помре навіть, ну це шок. І Ами зараз загине. Він ульт дає, почекає, поки живе. Поки живе, Ліона добиває. Перевертається також на скітера, починає його бити. Поворот знову, Амара не зупинити. Аганім, пшик-пшик-пшик. І Ами помирає. XXS робить телепорт звідси. Але, звичайно, ну скільки демежу на себе забрали Enchantress. Як же вони хотіли цього Снейкінга вбити нещасного. Ну, мені здається, от зараз ігнорувати Інчу можна. Ну, не треба її вбивати, там, витрачати багато часу. У нього навіть імпетус не вкачений, у нього немає айтемів. Це вже коли там
довше гра трошки йде, у нього є там якась піка, імпетус замакшений, тоді да. Не чіпаєш нічого, вона тебе вбиває. А зараз, ну не потрібно, оце от було стільки витрачати ресурсів на інчу. І, можливо, файт би був краще. Ну та, це ще ж і XXS свій прокаст весь видав. Знову по інчі атака, до цього разу впоралися, тут вона була відрізана від команди. Тут він соло вже зайшов, в черговий раз вкрав кріпа, чи намагався. Де це не потрібно просто. Інча спробують її вбити в 28-й раз за цю серію. Якщо враховувати першу мапу і оцю. Лотус великий. А, класно. А, класно. Ай, б'ємо інчу. 8 годин. Він не помирає. А він, не... а він телепорт кастує. До побачення. А, ні, не до побачення. Екзем. Побачення, телепорт. Живо. О, ну все. Ну, впорались, впорались. Аплодисменти. Інчу пили. Так, можна оце відео на YouTube. Б'ємо інчу 12 годин. Чи навпаки він хотів би КБ, передумав, незрозуміло. Зараз побачимо, що Брейкер хоче. Рошана забирають, Малерін, до речі, дуже підбитий, стрибає XM! Вкрав, до речі, банер. Наскільки це гарно, судіть самі. Думаю, не дуже. XXS намагається перебити Малеріна, але двічі зіграв, не вдається зробити. Та PYW розвертається, ну якось тричі хоче вибити Егіду, а зробити це неможливо. Чотири рази. Чотири рази виграв Армлет і збиває Ліон ще телепорт Тянміну. І PYW теж помирає. Мінус 4 пішли проти фальконів в позиції на Егіду. Добре. Так, є Shadow Blade. До Сільвера ще треба пофармити. Фалькони шукають свій момент для нападу. Але є Донбрейкер. Ультимативна пішла. Донбрейкер не встигає нічого зробити. Треба гарний десант на голову. Але це голова Драгоннайта. Небезпечна. Треба ухилятися від неї. Та, ну не найкращий епізод. Якби він встиг якось рятувати життя Ерспіріту, і раніше би натиснувся ультимейт XXS, трошки він забарився. Ну гарно зіграли Falcons, просто зі смока одного вирубили максимально швидко, все вкинули, стан фінгер і відійшли одразу. Не затримувались там, де не треба, вибили ульт Dawnbreaker і пішли спокійно пушити. Слухай, якщо це втретє проканає, то я нічого не розумію в цій грі. От якщо це втретє просто отак от пройде в них знову. Ні, проходить, скажу я тобі, проходить. Ну так же ж не має бути. Ну тричі вони це роблять. Ну добрий раз. Добрий XSS 2 підставився. Ну третій раз, чому? XXS має зараз помирати, тут же інча розстрілює. На Ами підходить Амар і не дає йому грати в доту, просто знищує. СФа. Треба здаватися. Треба здаватися, на жаль, або... Я не знаю, на жаль, чи... Ого! Ого! От написав Ами. Ого! Цікаво. Цікаво. Іноді трешток Амара мені подобається, а іноді занадто. Ну так, я думаю, тут можна... Може, якась історія з пабліків, знову ж таки, але знаючи Амара, то він просто по приколу написав.